Доброго вечора. Ток-шоу «Твоя влада» на п'ятому каналі. Ток-шоу присвячене одній реформі – реформі децентралізації. І щочетверга в цій студії разом з гостями, експертами, політиками, представниками місцевої влади ми говоримо, як же відбувається перебіг цієї реформи в Україні. Сьогодні я із задоволенням представляю гостей цієї програми. Геннадій Зубко, віце-прем'єр-міністр, міністр регіонального розвитку, будівництва та ЖКГ України. Доброго вечора, пане Геннадію. Анатолій Некра, міський голова міста Голоприспінь, Херсонська область. Доброго вечора, і вам кажу. Володимир Рудовиченко, керівник офісу реформ Київської області. Пане Володимире, доброго вечора. Рада доброго вас бачити здоров'я. В студії. Ярослав Жиденко, керівник офісу реформ у Чернігівській області. Вам кажу доброго вечора. Отже, децентралізація має шляхетну мету – створити в Україні не бутафорське, а справжнє місцеве самоврядування та наблизити владу до людей. Це я цитую президента України. Нові законодавчі зміни передають на рівень громад великий обсяг повноважень. Частина з них передбачені вже діючими бюджетним та податковим кодексами, зміни ж Конституції розширять владні функції місцевих органів влади. Далі трішки конкретніше. Основною перевагою об'єднання територіальних громад називають фінансову децентралізацію. Про збільшення надходжень до місцевої казни нині не говорить лише ледачий. Однак, окрім фінансової незалежності, яка дає можливість самостійно формувати свій бюджет та розподіляти кошти на власний розсуд, органи місцевого самоврядування об'єднаних громад отримують більше повноважень та функцій. Частина з них, зокрема, стосується надання різноманітних послуг населенню. Нині для того, щоб отримати медичну чи будь-яку іншу довідку, юридичну допомогу, оформити пенсію або субсидію, потрібно їхати в районний центр, який інколи знаходиться за кілька десятків кілометрів від найвіддаленішого населеного пункту. Після втілення реформи децентралізації в життя, своя поліклініка, поліція, пожежна станція, а також органи, що надають адміністративні та соціальні послуги, з'являться у кожному центрі об'єднаної громади. А він, згідно із законодавством, має бути не більше, ніж за 20 кілометрів від найвіддаленішого населеного пункту громади. Окрім цього, громади отримують весь спектр повноважень, які нині мають лише міста обласного значення. Зокрема, зможуть без згоди офіційного Києва залучати інвестиції для реалізації різноманітних проєктів, управляти земельними ресурсами, видавати дозволи на будівництво та приймати будівлі в експлуатацію. Побільшає і обов'язків. Органи місцевого самоврядування відповідатимуть за розвиток інфраструктури, утримання та будівництво доріг. На них ляже вся відповідальність за забезпечення населення якісними комунальними послугами – воду, тепло і газопостачанням. За благоустрій території громад відповідатиме також місцева влада, як і за організацію пасажирських перевезень на території громад, охорону порядку та пожежну безпеку. Отримає керівництво громади і делеговані повноваження. Йдеться про надання адміністративних та соціальних послуг, медичної допомоги, а також управління школами, дитячими садками та закладами культури. Крім того, в об'єднаних громадах мешканців зобов'язані будуть забезпечити послугами, що надаються органами державної влади, на кшталт виплати пенсій, оформлення та забезпечення субсидій, казначейські зобов'язання, реєстрація актів цивільного стану. Панове, ще раз кажу вам всім доброго вечора. Спасибі, що сьогодні в нашій студії. Ми сьогодні говоримо про розширення повноваження, відтак і можливостей для органів місцевого самоврядування, майбутніх укрупнених громад. І трошки перейдемо в конкретну сферу, уже від теорії до практики. Але спочатку до вас звертаюся, пане Геннадію. Ви не вперше вже в цій студії говоримо про децентралізацію. Скажіть, будь ласка, от найбільше зараз камінь спотикання для вас, як для віце-прем'єра у цій реформі. Що? До чого зараз підійшли? Основний камінь спотикання, я би сказав, що це відсутність часу. Часу на саме таку, знаєте, розгалужену, таку свідому, дуже повільну, але потрібну комунікаційну кампанію, яку би дійти до кожної людини, громадянина, пояснити, чому це відбувається, що потрібно робити. І саме цього часу у нас не вистачає. Сьогодні реформа рухається такими потужними темпами, що, ну, знаєте як, це дитя, яке росте, але не встигає взагалі окрепнути і набрати сьогодні таку вагу м'язову і скелет. І тому сьогодні от основне питання – це за рахунок тих вже створених офісів по підтримці реформ донести до людей переваги, які будуть. Знову ж таки, комунікація, так? Що з перспективними планами? Кабмін уже взявся їх розглядати, їх економічну доцільність. І які перші висновки?
Ну, перші висновки у нас зараз вже готові документи по першим областям, які затверджували ще в червні місяці перспективні плани. Вони зараз подаються на Кабмін. Вони пророблені з точки зору ефективності, економічної спроможності, відповідності тої постанови, відповідності закону, можливості надання послуг, освітніх, медичних, адміністративних послуг. І саме головне, ми чітко собі усвідомлюємо, що вже інфраструктура, вже ті проекти, які інвестиційні будуть з'являтися в країні, вони повинні відповідати перспективним планам. Тобто це буде той документ, який повинен співпадати з стратегією розвитку регіону, з стратегією розвитку держави, з кластерами економік, які повинні працювати в тому чи іншому регіоні. І цей перспективний план, коли буде затверджений Кабміном, вже ті громади, які готові по цьому перспективному плану підписувати угоди, вони можуть приступати до цієї процедури. Що для того, щоб відбулося підписання угод, потрібно, повернувши цей план, знову в області зробити? Його мають затвердити знову на обласному рівні, так? Оця от система туди-сюди пересилання планів. Звертаємося знову до камінь спотикання, це час. І у нас дійсно зараз стає таке питання, що після того, як громади вже, да, згідно перспективного плану, який ухвалений обласною радою, який ухвалений Кабміном, підписують угоди і вже готові, так сказати, приступати до конкретної реалізації дій, а це означає, що створюється ліквідаційна комісія, яка передає все вже в повноваження практичної власності, всі інші речі, в повноваження об'єднаної територіальної громади, нам потрібно ще раз по закону, щоб обласна рада затвердила ці угоди. На жаль, ми розуміємо, що на сьогоднішній день ми бачимо, що серпень місяць, да, це літо, потім починається передвиборча місцева кампанія. Кожен із тих депутатів, які зараз присутні в обласної ради, вже буде думати про вибори. І з точки зору політичного такого, знаєте, аспекту, який ми постійно попитаємося прибрати з цього питання, і взагалі в участі в виборах. Якщо на сьогоднішній день ми розуміємо, що людина потужна, він повинен бути в окрузі, він повинен працювати на виборах з людьми. У нас на сьогоднішній день по новій виборчому закону це люди, які повинні перемагати в округах, і люди повинні їх підтримати. Вже немає тих списків, які були раніше. І тому от саме відсутні депутатів в залі не те, що вони не хочуть прийняти рішення, їх фізично немає. Їх фізично, просто вони вже будуть приймати участь в активній частині кампанії, їх фізично може не бути в залі, їх зібрати буде важко. Отут є питання, і тут ми вже проробляємо, яким чином ми можемо або внести зміни до законодавства, щоб ми могли ті угоди, які вже схвалені, які затверджені громадами, які люди проголосували на своїх місцевих сесіях, можливо, також рішенням Кабінету міністрів приймати і затверджувати. Може цей процес якось синхронізувати? Тобто, у нас, ви знаєте, воно дуже все синхронізовано. Да? І ще раз наголошую на те, що закон про добровільне об'єднання громад не просто так був винесений в назву, і він затверджений. Процедуру виписали дуже складну, але для того, щоб чітко ніде не помилитися, ніде не зробити якісь речі, які будуть помилковими для громади. Тому спочатку у нас було обговорення в цих перспективного плану, було затвердження громади, потім обласна рада приймала, потім ми його знов повертаємо після ухвалення громадами на обласну раду. Тобто це все чітко процедура показує про добровільне взагалі рішення. Але з іншого боку, час на сьогоднішній день в Україні важить як золото. Да? Чому? Тому що це стосується і реформи енергоефективності, це стосується реформи децентралізації, це стосується економіки, це стосується того, що ми вже рухаємося до прийняття нового бюджету на 2016 рік. І це питання не потрібно обходити, а згідно закону до 15 вересня Кабінет міністрів повинен вносити вже зміни, закон про бюджет 2016 року вже в парламент. І тому ми постійно сьогодні розуміємо, що час на нас тисне, і це питання ми хотіли б, щоб усвідомлювалося чітко всіми політиками, які є в Верховній Раді, які голосували і не голосували за проект змін до Конституції. Чому? Тому що це також дуже важливе питання. Це також питання, яке є відповідальністю більше, ніж політичною, а відповідальністю майбутньої держави. І я розумію, що саме той процес, яким
повинен бути проголосований, і зараз він вже йде таким потужним рухом в парламенті, 300 голосами змін до Конституції, це ще одна крапка в процесі взагалі децентралізації і передачі повноважень на місця. Ніякого серпневого відпочинку ні в кого не має бути. Долучаю вас до розмови. У нас тут представники двох офісів реформи, міський голова. От кілька місяців працювали всі, ви в тому числі, над складанням перспективних планів, а тут ми відчуваємо, що зараз процес трішки пригальмовується. Яке зараз завдання перед офісами реформ для того, щоб не зупинявся процес? Що робити з обласними радами, які з різних причин відтягують процес прийняття перспективних планів? До вас звертаюся. От прямо по центру дивлюсь на вас. Давай, Володя. Да хто перший? Ви. Я зрозумів. Я думав, Олександр, молодість. Добре, Ярославе. Дякую. І ви вже в своєму питанні і відповідаєте на це питання. І хотів би підкреслити, що сьогодні ми не можемо жодного права нікому не дати гальмувати реформу. Геннадій Георгійович, і треба все зробити для того, щоб, от так, як ви сказали, щоб воно відбулось. Якщо Кабінетом міністрів затверджувати ті вже процеси, які пройшли в об'єднаних громадах, то потрібно зробити Кабінетом міністрів. Чому? Тому що, виявляється, є закон України про добровільне об'єднання територіальних громад, за який проголосувала значна більшість парламенту. І тепер громади, які пройшли дуже тяжкий, складний час обговорень, диспутів, вони дійшли до того і мають шанс іще в 16-му році, в 15-му році отримати певні мотиваційні ресурси і в 16-му році безпосередньо на місцях отримати в бюджеті ресурс для того, щоб змінювати і щось на краще. Отримати, а сьогодні хтось повинен заважати. Причому хто заважає, зараз я скажу, але це порушення не можна допустити сьогодні, порушення прав громад, які пройшли цей шлях і готові до об'єднання. Ми зараз говоримо про невиконання закону про укрупнення громад, якщо так? Про добровільне об'єднання громад. По-перше, дуже правильно говорить Володимир Петрович, ситуація дуже складна. Чому? Тому що процедурно ми заганяємо самі себе в угол. Чому? Тому що є громади, які вже погодилися, які склали перспективні плани, яких затверджувала обласна рада в розрізі бачення області. Вони підписали угоди між собою, і сьогодні стає питання в тому, що вони вже можуть в 2016 році отримати прямі зв'язки з державним казначейством, прямий рівень розрахунків. Саме головне, це практичне повноваження обласного центру. І вони сьогодні стають на заручниками ситуації, коли йдуть вибори, коли йдуть політичні процеси, коли немає фізично депутатів. І тут дійсно потрібно дивитися більше в перспективу, да, і давати тим громадам, які вже все зробили, що було потрібно, відійти від тих процедурних рішень, які можуть заважати. Пане Анатолію, як важко? Пані Лариса, можна сказати, що можна опоненти зараз, от, які дивляться нас сьогодні і скажуть, як це? Це ж зменшення демократії, це обласні ради, це демократично обрані депутати. Обласні ради, демократично обрані депутати, які в своїй програмі, кожен з них, пані Лариса, написав, підтримує реформи, потрібні реформи. І тільки після цього люди дали їм вотум довіри. І сьогодні, коли настав час зробити ці реформи, виявляється, ні. Виявляється, інше щось, якісь інші інтереси є. Тому не можемо ми сьогодні поступити з тим, щоб обласні ради стали вершителями долі територіальних громад. Пане Анатолію, звертаюся до вас. Як важко складався перспективний план? Як ви були до нього долучені? І чи є зараз от саме у вашій області загроза того, що цей процес дійсно буде трошки відсунутий у часі? Ну, складався, як завжди, знаєте, переходить через якісь ступені, це обов'язково. І тут ми завжди з цим згідні, тому що нове завжди приходить, знаєте, з таким осторожністю. Але коли вже об'єдналися, коли вже вирішили питання, що буде по Богдано-Прицьпинському районі 4 громади, на цьому поставили крапку. І вже перспективний план вже був затверджений обласною радою і відправлений на Кабінет міністрів. Тут появляється саме інтересне, що я навіть не мог предполагати, що з якого боку буде протидія.
От я не мог предполагати. Оказується, що Володя каже, що це обласні ради, а я кажу трошки ближче. Це обикинені районні ради. Ви розумієте, наскільки вас приймають це в штики? Мало того, що в штики, а ще от їздять по сільським радам, так сказати, збирають людей і говорять, ви цього не робіть. Ви цього не робіть, це знаєте, це таке, це не таке. Ну, розкажи, що ти хочеш. І закривають там больниці, і позакривають там ФАП, і позакривають школи. Дитячі садки, ну, доходяться до абсурду. Коли приходиться їхати вже мені, як центру громади майбутньої, і зустрічатися з людьми, диво дається, як це можна. От так людям говорити те, що не відбудеться. І вже після розговорів каже, ну це ж неправда. Ну неправда абсолютно. Люди розуміють. Але я теж не можу поняти цю ситуацію. Це ж державні люди. Так же? Виконують державні функції. І надо ж так іти проти законів, які приймає держава. Таня Григорович, офіси реформ можуть впливати на цих державних людей? Ну яка зараз у них функція? Функція офісів підтримки реформ – це роз'яснення, комунікування з людьми, комунікаційна робота. І саме головне – допомогти процедурно прийняти рішення таким чином, щоб воно не було помилково, щоб саме ця об'єднана громада, яка утворюється, да, вона була економічно ефективна, щоб вона відповідала паспорту. Це дуже важливі речі. Чому? Тому що два основних принципи взагалі об'єднання територіальних громад – це добровільність і ефективність. Чому потрібне об'єднання? Тому що кожна об'єднана громада, вона буде мати такий ресурс, акумулювавши який, можна направити на вирішення місцевих доріг, на вирішення медичних послуг, на вирішення освітніх послуг. Зробити таким чином, щоб, отримавши гроші, землю, повноваження від держави, виконувати ці функції. І саме головне, надавати їх більш якісними, ніж вони сьогодні їх отримують. І саме головне, що в цьому процесі, що районні депутати розуміють, що вони втрачають трошки повноваження. Чому? Тому що об'єднана громада, яких може бути 2-3 на території району, вони на базовому рівні сьогодні отримують ті повноваження, якими раніше мала користування районна рада, яка між собою домовлялася і в бюджеті розподіляла, якої сільської ради або селищної ради надати скільки грошей. Зараз ці повноваження переходять до об'єднаної територіальної громади. На рівні району залишаються тільки ті повноваження, які стосуються співпраці цих територіальних громад, а на рівні області практично залишається тільки те, що потрібно вирішити на рівні області також між співпраці цих об'єднаних громад. У мене таке відчуття, що ми сьогодні будемо займатися руйнуванням міфів знову, тому що, знаєте, ми одні руйнуємо, і інші починають з'являтися. Але я б хотів би сказати і додати, що я би хотів би всіх просто проінформувати, що не те, що хтось сьогодні може заважати, не те, що я переконаний вже, що процес пішов, і він практично ламає сьогодні всі взагалі уяви, міфи, там всі інші речі. Сьогодні ті люди, які вже пішли вперед, які об'єдналися, вони сьогодні отримують шалену конкурентну перевагу. Вони першими сьогодні зроблять об'єднання. Вони першими отримують в бюджеті свою конкретну рядок по виконанню повноваження, отримання ресурсу. Вони перші зможуть запропонувати інвесторам вкладати кошти і запропонувати ту землю, яку вони отримують згідно нового закону, який зараз готовиться, який проходить обговорення в міністерстві про передачу повноважень, розпорядження землею і залучити ці інвестиції. І вони першими будуть розвиватися. Про конкурентні переваги залучаємо молодь. Ярославе, до вас звертаюся. Пояснення конкурентних переваг. Це ваша парафія офісу реформ. От що серед конкурентних переваг ви ставите на перше місце зараз? В першу чергу ми насправді намагаємося переконати представників тих, які війдуть в об'єднану громаду, що вони на кінець отримують справжні реальні повноваження на місця. Угу. Тому що на сьогоднішній день сільські селищні ради вони мають лише дуже обмежені повноваження. Розумієте, ми їм намагаємося донести те, що вони насправді стануть господарями на своїй території, і це дуже важливо. А що у відповідь чуєте?
Недовіру. Недовіру. Найчастіше нам кажуть, що ми не віримо в те, що це відбудеться насправді. Ми не віримо в те, що ця реформа буде доведена до кінця. Ми пам'ятаємо інші реформи, які були не доведені. Ми пам'ятаємо, нам згадують і об'єднання колгоспів, і об'єднання кирпичних заводів. Тобто, ну, абсолютно, мабуть, все так, років 50, все, що відбувалося на території нашої держави, так, згадують цю історію. Просто тотальна недовіра до того, що щось відбудеться, тому що мабуть, процес, бачите, він все-таки через те, що він може і гальмується на всіх щаблях, і частково на обласній раді, і частково в районній раді. Тому люди починають зневірюватися в тому, що ця реформа справді відмовиться. Проте ми переконуємо, і після того, найчастіше після того, як ми проводимо наші зустрічі, люди починають все-таки вірити в те, що реформа відбудеться, що децентралізація пройде, що об'єднання справді принесе певні переваги. Як змінюється соціологія, ми будемо показувати в кінці нашої програми, це буде останній матеріал. Основний закон, який буде змінений в частині децентралізації, буде давати місцевому самоврядуванню великий обсяг повноважень. Давайте заакцентуємось на цьому. От конкретно ми можемо зараз називати повноваження місцевого самоврядування, окрім того, що розпоряджатися бюджетом, так, да? Ну, бюджет повинен і надається для того об'єднаної територіальної громади, для того, щоб виконувати свої повноваження. Оці повноваження були підкріплені. Під конкретні речі. Так. І що це за конкретні речі? Це сьогодні ті питання, які стосуються безпосередньо життя, якісного життя місцевої громади. Це освіта. Це медичні послуги, це адміністративні послуги, які повинна людина отримати, якщо вона звертається за будь-якою взагалі інформацією, за будь-якою довідкою, за будь-якою випискою для того, щоб її здійснити свої повноваження як людині. А також соціальним захистом, який повинен бути створений саме в об'єднаній територіальній громаді. І це те, що наближає практично вирішення питань до конкретного мешканця, до конкретного громадянина України. Чому? Тому що якщо раніше там в районі вирішувалось питання по соціальному захисту, потім думали, яким чином донести до тої чи селищної сільської ради, яким чином зібрати ці інформації. Тут вже воно просто набуває розмірів до 20 кілометрів повноважень і саме головне до розмірів витягнутої руки. Тобто так, от 20-кілометровий оцей от діаметр, отут мають вирішуватися твої життєві проблеми. Абсолютно проблема. Тепер друге. Дуже важливе питання – це стосується взагалі інфраструктури. Чому? Тому що ми постійно чекаємо якоїсь субвенції з центральної влади, да, на дороги, на ремонт школи, на якісь речі, які стосуються взагалі інфраструктури і життєдіяльності об'єднаної громади. Тут вже ми розуміючи, як об'єднана територіальна громада, що в нас є в руках, який ресурс, які підприємства працюють, які податки платяться, скільки землі, скільки податку на землю, скільки акцизу ми збираємо, ми можемо вже збиратися і вирішувати конкретні питання, які будуть вирішувати в цьому році. І спрямовані і на дороги, і на інші інфраструктурні. Зараз у нас невеличка перерва, ми далі продовжуємо цю дискусію. Нашим глядачам кажу, щоб не перемикалися, тому що далі ми говоримо про те, що робити з повноваженнями, як розуміє нові важливості місцева влада. Прихильників децентралізації більшає. Результати дослідження швейцарсько-українського проекту ДЕСПРО. Кого і про що питали? Іду до вас. У нас майже немає перерви, Регіна. Ми не зупиняємося, ми далі продовжуємо. Кажіть про те, що все рухається, все це да, ну, нам потрібно, щоб люди бачили, да? Що ми зараз. Доброго вечора, кажу вам ще раз. Дискусія навіть під час рекламної паузи не припиняється. Це програма «Твоя влада» в ефірі П'ятого каналу. Сьогодні ми говоримо про те, які ж повноваження отримує місцеве самоврядування в зв'язку з реформою децентралізації. І я ще раз представляю гостей сьогоднішньої студії. Це Геннадій Зубко, віце-прем'єр-міністр, міністр регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства. Доброго вечора. Анатолій Негра, міський голова місто Гола Пристань. Доброго вечора вам кажу. Володимир Удовиченко, керівник офісу реформ Київської області. Доброго вам доброго вечора. І Ярослав Жиденко, керівник офісу реформ у Чернігівській області. Як саме місцева влада і громадяни бачать, які повноваження отримала і що ще потрібно, аби успішно працювати на місцях? Ми, як завжди, збирали думки і показуємо їх вам. Що місту зараз, ну, крайне потрібно по децентралізації, то, що називається,
Зрозуміло, що вже прийнято рішення, що з 1 вересня ми створюємо відділ контролю за капітальним будівництвом, це так називаємо ГАСКи. Ми вчора на сесії розглядали питання, що критична ситуація у нас по кримінальна ситуація, тому ми чекаємо, коли все-таки буде прийнятий закон про створення муніципальної міліції. Три плюси реформ: наближення послуг до населення, державних послуг, бюджетна децентралізація. На сьогоднішній день фінансові ресурси. Це значить, що фінансові ресурси на місця будуть залишатися на місцях. Зокрема, податок з доходів фізичних осіб сьогодні буде залишатися в бюджетах місцевих громад. Інші види податків будуть залишатися на місцях, наприклад, акцизний податок. Я думаю, починати реформу територіальних громад треба з дороги, щоб було транспортне сполучення, щоб можна доїхати було до лікарні, бо позакриваються ФОПи, щоб розвивалося село маленьке. Дуже мало у нас сільських громад, які на сьогоднішній день є справді спроможними, які мають відповідний бюджет, які мають можливості підтримувати там водопровід, освітлення, дороги, тротуари, дитячі садки, площадки дитячі і так далі. Таких дуже мало. А от якщо вони об'єднаються, то в них з'являються можливості фінансові, організаційні, і технічні. І головне, держава, такі об'єднані громади буде підтримувати. Усі розказують, що буде допомагати Євросоюз. Ну, любий же чоловік розуміє, що Євросоюз не може, скажімо так, усиновити чи удочерити нашу область. І всю життя її тягнуть. Тобто, якщо поможуть, то вони поможуть один раз. Ну, може, два. Ну, хай там ще поїдуть, попросять, попрошайки, поможуть три. Ну, всю життя не будуть допомагати. Самим же треба якось жити. Херсонці готові прийняти велику громаду найближчі населені пункти. І коли ми спілкуємося з людьми напряму, що називається «глаза в глаза», і розказуємо їм про те, що статус села не міняється в результаті децентралізації, что да, количество чиновников станет меньше, но зачем их содержать в таком количестве? О том, что останется в селе, как и была, школа, ФАП, клуб и вся остальная бюджетная инфраструктура. То есть в результате децентрализации качество административных услуг не ухудшается. Вот это самая важная вещь, которую нужно объяснять всем. Я отношусь к децентрализации очень положительно, потому что ни одна богатая страна не является унитарной. Потому что каждая область, если она будет отвечать за свои доходы и расходы, она будет стремиться получать доходы и работать именно на своем месте, а не ждать, пока из Киева там пришлют какую-то милостыню. Я радію прямо від такого усвідомленого ставлення до процесу децентралізації. Коли ми тільки починали, от ви згадайте, як нам складно було в людей спитати, що це таке. Ніхто не розумів. Зараз ми вже оперуємо такими от поняттями, як жодна багата країна без цього не обходилася. Давайте закцентуємо в цій студії увагу на тому, що децентралізація триває. Ми не сподівалися, що реформа буде просто проходити, але вона проходить і не зупиниться. Я правильно кажу, Геннадій Григорович? Абсолютно. І ви знаєте, от з цього сюжету там дійсно були люди, які ближче до цього, і міські голови, і куратори офісів реформ. Але от два сюжети, які показали ви, це прості люди, які живуть в конкретній, на конкретній території. І одна жіночка казала про конкретну річ. Потрібно зробити дорогу. Знаєте, от це з того, чого потрібно дійсно починати. Це комунікація між людьми, це комунікація між населеними пунктами і це можливість швидкого доступу до цієї послуги. І я, от те, що бачу і зараз відбувається практично по нашим областям, всі сьогодні намагаються закумулювати максимально ресурс на дороги. Одеська область – дороги. Івано-Франківська область – дороги, Житомирська область – дороги. Всі ставлять питання дорог. Чому? Тому що на сьогоднішній день ми розуміємо, шкільні автобуси потрібно запустити, але по яким дорогам? На погані дороги не хочеться. І саме головне, сьогодні не потрібно буде їхати до Києва, до Укравтодору, до облавтодорів, якщо це мається на увазі на рівні області, і вирішувати якісь питання, скільки кому надати, хто яким чином вирішить. І саме головне, що він буде вимагати за це вирішення. А саме головне, цей бюджет може бути взагалі закумульований в територіальній громаді і реалізований на конкретній дорозі. От давайте тепер конкретно. За дороги обласного значення відповідатиме хто, шановні? Пане Володимире, ну от
простою людською мовою. За місцеві дороги. Так, за місцеві відповідає дороги. Відповідає територіальна громада, на території якої вони знаходяться. За державні дороги відповідає буде відповідати Укравтодор, який так. є. І сьогодні саме розподілення бюджету буде спрямовано не на просто на все, да, як раніше було. От область, облавтодор розподіляє на кожну дорогу і шукає, або десь в селі там в ямочному ремонті ці гроші закопати, або є в якомусь переулку в населеному пункту, але який підпорядкований області, а не місту чи міському населеному пункту. Так? І про взагалі проконтролювати було неможливо. Зараз все чітко. Є об'єднана територіальна громада, в неї є свої дороги, вона розуміє, що в неї є бюджет на утримання цієї, а держава відповідає за ті магістралі, які є державними, і на сьогоднішній день. Те, що відбувається по Івано-Франківській, по Одеській області, чому я казав, сьогодні в нас просять саме місцева влада, те, щоб ми могли дати можливість з місцевого бюджету інвестувати в державні дороги. Бо вони вже не вірять те, що Одеса Рені буде зроблено. З місцевого бюджету в державні дороги? Да. Державні дороги. Є грошики, а дороги ями на них, державних дорогах. Треба їх залатати. Гроші, і вони кажуть, дайте нам можливість, щоб ми могли з місцевого бюджету спрямувати гроші на дорогу Одеса Рені, на дорогу Львів Івано-Франківськ. І зараз це вже відбувається. Ми приймаємо такі рішення, ми вимушені приймати такі рішення, щоб з фонду державного регіонального розвитку спрямовувати кошти саме на державні дороги. Ви знаєте, я хочу долучити до розмови шановних гостей, тому що вони, як ніхто, знають, які міфи точаться навколо цього процесу. І один із них такий. Школи і фельдшерські пункти позакривають, їх стане менше. Чи чули ви таке, і як ви пояснюєте людям, що буде по-іншому? Чули. Обов'язково чули. Ну. От коли приїжджають громади, ті, хто збирається об'єднуватися, перше, що говорять, що перше, що буде, це закриються школи неперспективні, дитячі садки, де в кого є там ФАПи. От з цього починається розмова. Як ви пояснюєте, що цього не буде? Пояснюємо дуже просто. Ну, як же можна у нормальному населеному пункті закривати школу? Від школа. Це ж якраз є осередок туди, де збираються всі батьки, діти, вчителі і тому подібне. Оцей міф треба зразу розвіювати. Тому що я вам скажу, тут дуже свідоме питання в чому? В тому, що на сьогоднішній день реформа децентралізації йде. Те, що стосується місцевого самоврядування, у нас абсолютно є розуміння для людей, про бюджету, по дорогам, по всім. Питання тепер по освіті, по медицині. Так. Дуже серйозно, тому що у нас саме міністерство, вони готові проводити реформу також з децентралізації, але інформації взагалі обмаль. Чому? Тому що коли приїжджаєш в район, люди кажуть, от у нас закриють школу. Коли починаєш говорити з людьми і говорити з ними простими речами, що саме відбувається? А повинна відбутися оптимізація. Повинна відбутися вона таким чином. Ой, люди так бояться цього слова оптимізація. А я поясню, чому. Потрібно говорити з людьми. Чому? Тому що коли ти людей запитуєш і кажеш, а чи вас влаштовує, що сьогодні в вашій школі вчиться всього 20 дітей на 40 вчителів, причому 40 вчителів – це штатний розклад і це посади. Чому? Тому що вчитель фізкультури, вчитель математики і вчитель фізики виконує одну і ту ж роботу. І я запитую просто батьків, чи готові ви, втративши для своїх дітей час, які навчаються в школі, яка не дає взагалі тої освіти, яка дасть потрібно. Можливість вашому дитині, яка у вас народжена один-два рази в вашому житті, яка має всього один період в житті навчатися в школі, чи готові ви взагалі витратити для того, щоб вона отримала неякісну освіту і потім не могла конкурувати з іншими дітьми, які вчаться в районних центрах, які вчаться в обласних центрах, конкурувати за місце в вищому навчальному закладі. Люди кажуть, ні, не готові. Але для цього потрібно зробити так, щоб ця школа вона була самодостатня. Не просто там першого-третього рівня, а вона була конкретно самодостатня, з конкретними лабораторіями, з конкретними навчальними приладдями, з тим, щоб та дитинка, яка навчиться в цій школі, а сьогодні, я вам скажу, президент поставив ще інше обітне завдання, ми за 2 роки повинні зробити прорив в англійській мові, і коли запитують, а чи потрібна нам взагалі англійська мова, можливо, якась дитина відмовиться, або якісь батьки скажуть, нам не потрібна англійська мова, але умови для того, щоб дитина вивчила цю англійську мову, ми повинні створити. От, пане Володимире і пане Ярославе, якщо ви, спілкуючись з людьми, скажете, що в майбутньому громада буде вирішувати, скільки шкіл потрібні, і вихід такий, от
шкіл менше, але сполучення краще, автобусів більше. Пояснюйте, оцю вашу сарафанне, цю рекламу Лариса, вашу. Якщо так скажемо, люди погодяться? Люди не погодяться, не вірять. Вони зневірені. Причому не до реформи, пане Ярославе, не до реформи, що важливо, а до влади. До тієї ж влади, яка агітує сьогодні не поспішати з реформами. До тієї ж, і диву дається, коли в цьому процесі ще приймають участь глави районних адміністрацій, які отримують від українського народу, від української держави заробітну плату. Але я мені приємно, як же пояснити? Пані Лариса, от пояснюю. Тільки дайте трошки мені часу, хоч частинку того, що ви даєте Геннадію Григоровичу. Значить, що я вам хочу сказати? От Геннадій Григорович, він на себе він дуже багато взяв. І це приємно. Дуже це приємно, що є такі люди, які беруть на себе. Він взяв весь тягар реформ. Про школи, коли ми говоримо про освіту і про медицину, потрібно, щоб включались в реформи і Міністерство освіти обов'язково. І не просто говорити. Ми сьогодні говоримо, вже почали говорити про англійську мову. Про яку англійську мову? У нас оцінювання незалежне показало, що ми української мови наші дітки не знають. Вони не конкурентні. Ось і не боятися Анатолію казати про те, що, людоньки, дорогенькі, ви що ви отримуєте? Що ви отримуєте? Перше, повноваження. Ви отримуєте повноваження і на пальцях розказувати, які це повноваження і про які говорив Геннадій Григорович. Друге, ресурс для реалізації цих повноважень. Звісно, що він завтра не з'явиться. Ми це робимо для того, щоб працювати на цей ресурс. А третє, ще дуже важливо, взяти на себе відповідальність. От до цього ми ніхто не готовий. Взяти на себе відповідальність. Відповідальність за закриття цієї школи. І сказати, нам школа потрібна ось тут, але вона повинна бути школою, без дірявої покрівлі, з нормальними вікнами, кондиціонерами. До цієї школи повинні бути нормальні дороги, про те, що ми говоримо, автобус людський, який їх довезе, не шарпотять те, що ми сьогодні їздимо. І ці дітки повинні стати сьогодні конкурентними в знаннях. Ось про що говорити треба. А людоньки повинні розібратися. Я вам маленький приклад назву. В Данії держава фінансує школи, все, як повинно бути. Але от цю школу вирішили закрити. Все, вона не можна виділяти гроші держави на цю школу, тому що вона вже не рентабельна, не ефективна, як завгодно. Що робиться? Ще батьки залишають за собою право залишити цю школу, але тоді держава дає тільки 75% на утримання цієї школи, а батьки дають 25%. Ми до цього доживемо. Тобто батьки, громада, люди повинні отримати повноваження, вирішувати ці питання і взяти на себе відповідальність. Що я за те навіть більше скажу. От Володимир Петрович дуже правильно каже, це дві проблеми, що на сьогоднішній день ми повинні готувати людей, які повинні працювати в місцевому самоврядуванні, взяти на себе відповідальність, і це дуже важливе речення. Але от я вам повідомлю просто таку цифру. На сьогоднішній день 10% шкіл сільських не мають туалета всередині школи. Діти вимушені взимку ходити на вулицю. Скажіть, будь ласка, да, про яку вже там освіту йде мова, да, якщо ми не можемо забезпечити нормальні умови для того, щоб дитина ходила в теплі в туалет, так, або взагалі нормально хоче харчуватися. Тому це дійсно потрібно говорити і говорити про переваги тих речей. А до цього ще скажіть економічну складову, пані Лариса. А економічна складова така. В середньому на одного учня, це стандарт, це повинен бути стандарт, у нас виділяється 8 тисяч гривень. Плюс-мінус там щось. У кожного по-різному трошки, але 8 тисяч. Так от в такій школі сьогодні на одного учня йде 40 тисяч гривень. 40 тисяч гривень. Куди ж вони йдуть, ці гроші? Як вони йдуть? І тому я вам скажу, от сьогодні дуже така свідомість вже абсолютно нормальна. Да? Ми коли отримали інвестиційні проекти по фонду державного регіонального розвитку, ми побачили кількість замовлень по шкільним автобусам, кількість замовлень по ремонту доріг, по реконструкції доріг. І взагалі оце відповідальність, це розуміння до людей приходить. Да? І вони розуміють, що дійсно потрібно добудувати ту школу вже, яка є в адміністративному центрі, який попадає як центр об'єднаної територіальної громади, але не знущатися над дітьми,
які дійсно от, в таких школах, яких тече дах, якого нормально спортзалу немає, де немає взагалі ніякого уявлення про хімічну лабораторію, я вже не кажу про інші речі, де немає туалету всередині школи, чи можна назвати взагалі це нормальним відношенням до людського долі дитини, яка тільки народилася в незалежній і практично вже європейській майбутній Україні? Ще один міф, який часто я читаю в пресі, який обговорюється. Міста поглинуть села. Сильні не стануть ділитися своїм бюджетом. Я думаю, що пане Анатолію, цей міф, ви з ним стикалися чи ні? І як його пояснювали? Ну, я хочу сказати, що нам трошки легше, тому що ми вже 2 роки, у нас бюджет як місто обласного значення. Да? І ми вже показали про те, що ми продвинулися набагато вперед. І коли зустрічаєшся з селами і говориш, ну от дивіться, ви ж пам'ятаєте місто 2 роки назад, як ми працювали під районом, як місто районного значення, да? І ви дивіться, який час ресурс получило місто, як стало місто обласного значення. Після об'єднання громад ми разом з вами матимемо такі обов'язки і такий ресурс, як місто обласного значення. Тобто ви як їздили в голову пристані місто районного значення, так і будете сюди приїжджати, як у центр громади. Але повноваження і то, що пишуть там, що ми боїмося відповідальності, це неправда. Ми цю відповідальність постійно несемо, починаючи з самого початку. Не треба боятися, і ми їх не боїмося. Просто бояться чому-то зверху. А що там будуть робити, так випивочки, як говорять, царьки? Ну, та нічого не будуть. Вони будуть просто пахати. Будуть пахати і доказувати про те, що об'єднана громада матиме ресурс. І я сказав тим, з ким об'єднався, я вам говорю, даю чесне слово, що ми через рік ми покажемо не тільки Херсонщині, а й всім, що ось об'єдналася громада Кромової пристані. І ми з вами за один рік, я не кажу про 5 років тому, а за один рік ми кожен почувствуєте, яка оцього вигода і відповідальність, і фінансові. Давайте дамо слово молоді, тому що Ярослав, він закріплено. Це не просто подачка якась, закріплено в законі. Закріплено в законі. Ще раз, не міста повинні поглотити села. А заможне українське село повинно отримати якість міського життя. От. І от ми про це і говоримо, що коли об'єднана територіальна громада, особливо в сільській місцевості, отримує землю, отримує ресурс, залучить інвестора і буде займатися не тільки виробництвом і вирощуванням зернових, якими ми сьогодні на 2-му місці взагалі в світі як держава, а ще й переробкою, створенням робочих місць і ще й окремою пільговими податками на нові створені підприємства, які будуть переробляти це зерно. Оце вже буде потім питання, хто буде кращий, об'єднана територіальна громада з сільської місцевості, або те обласне місто, або те районне місто, яке має зовсім іншу інфраструктуру і промисловість і все інше. Отут та конкуренція, яка запускається. Наведу один приклад. Полтавська область. У нас потужна Олександра Іванівна, голова селищної ради, яка об'єднала біля себе 17 селищних рад. Вона каже, мені не потрібно долучатися до Комсомольська або до інших міст. Ми хочемо створити в своїй сільській місцевості таку сільську громаду, яка покаже взагалі, яким чином, залучивши інвестиції, зібравши податки, збільшивши доходу, зробити якість міського життя. Вони готові до цього. Я все-таки хочу до Ярослава, тому що він... Ярославе, ви відчуваєте, які тут потужні спікери? Треба от вчитися в них так працювати, тому що година такої розмови, і всі міфи будуть зруйновані. Інакше не оберуть. З яким ви в своїй роботі, як керівник Офісу реформ, стикалися і як, власне, боролися з цією міфологією? Громади сільські насправді бояться не стільки, що місто їх поглине. Вони бояться того, що весь ресурс буде акумулюватися в місті, і якраз їм не дадуть. Та що їм вони просто залишаться на периферії, і про них забудуть. Вони кажуть, що зараз місто акумулює всі гроші в себе. А якщо ви нас об'єднаєте, бюджет буде спільний, відповідно, всі гроші залишаться в центрі. Проте ми їм пояснюємо, і відповідно до реформи орган управління в них буде спільний. Рада об'єднаної громади, старости, які будуть членами виконкому. Тобто вони всі спільно будуть вирішувати ці проблеми. Ми намагаємося це донести до кожної сільської селищної ради. І, ну, благо, дехто розуміє, дехто все-таки боїться втратити певний вплив. І, мабуть, скоріше не стільки бояться поглинання, скільки бояться втратити оцей залишок влади в сільських селищних радах розпорядження бюджетом. Тому що розпоряджатися бюджетом буде виключно рада об'єднаної громади. А яка вона буде на сьогоднішній день? Вірять, що староста зможе відстоювати інтереси бюджетні? Старосту, знаєте, старосту порівнюють зі стовпом. Зі стовпом, кажуть, це той стовп, який
і кожен буде тертися, як вони нам кажуть, тому що ви хочете нас позбавити всіх повноважень. Проте, знову ж таки, і внесені вже зміни в закон про місцеве самоврядування, де передбачені повноваження старости, і так само ті положення, які Рада буде приймати, в яких будуть передбачати повноваження старости, вони можуть навіть бути ширші, ніж в тих, які є зараз в сільських і селищних голів. Проте, сьогодні в сільських селищних голів нема нічого, окрім печатки і землі. Але люди мають рацію. Пане Ярославе, те, що ви говорили, це суб'єктивний фактор. Але ми не можемо сподіватися, що завтра прийдуть депутати, які почнуть служити громаді. Само собою, не можемо. Неможливо це за один виборчий процес, щоб це пройшло. Є система державного управління, є статути територіальних громад, де все передбачати, є програмно-цільові методи бюджетування. Це сьогодні речі, які ми опанували і на рівні міст обласного значення. Моделі місцевої демократії, яка створена в містах. Їх можна перенести на новостворені громади. Ми пропонуємо Геннадію Григоровичу. Про те, що говорили, про сільські ради. У нас на сьогоднішній день 40% тільки сільських рад, які можуть щось ще, крім заплатити собі заробітну плату і заплатити за комунальні послуги. От саме на базі цих сільських рад і створюються об'єднані територіальні громади. Всі інші, те, що казав Володимир Петрович, крім печатки, крім зарплати і крім оплатити комунальні послуги, нічого немає. Але я хотів би сказати, які ще паралельно запускаємо процеси зараз. По-перше, прийняли закон, по якому мінімум 7 років надавати в оренду земельні паї. Це означає, що на сьогоднішній день на цій території вже з'являється господар, який розуміє, що 7 років він що буде отримувати ресурс, прибутки. Яким вони можуть і він управляти. Може закупати обладнання не тільки для виробництва і збору врожаю, а він може вже думати про переробку, і це нові створені робочі місця, і саме головне, це податки, які будуть йти до об'єднаних територіальних громад. Давайте перервемося знову на невеличку рекламу. Пане Анатолію, не можу, реклама святе, ви знаєте, але обіцяю, продовжимо дискусію. Шановні гості, послухайте мене, я анонсую далі нашу програму. Отже, шановні глядачі, не перемикайтеся, тому що далі буде ще цікавіше, судячи з нашої активності. І у нас наступний матеріал на таку тему. Прихильників децентралізації більше. Результати дослідження швейцарсько-українського проекту Десперо. Коли і про що питали? Про це буде далі. Іду до вас. Люблю такі програми. А ви? Везення блата. Шановні друзі, кажу вам ще раз доброго вечора і запевняю, що під час рекламної паузи не менш цікаво, ніж під час ефіру. Це твоя влада в ефірі П'ятого каналу. Ми сьогодні говоримо про нові повноваження, якими буде наділена місцева влада. І я ще раз представляю гостей нашої студії. Геннадій Зубко, віце-прем'єр-міністр, міністр регіонального розвитку, будівництва житлово-комунального господарства України. Анатолій Негра, міський голова міста Гола Пристань, Херсонська область. Доброго вечора. Володимир Удовиченко, керівник офісу реформ Київської області. Доброго вечора. І Ярослав Жиденко, керівник офісу реформ у Чернігівській області. Отже, за дослідженням швейцарсько-українського проекту з підтримки децентралізації в Україні, Деспро, противників цієї реформи в нашій країні стає менше. Як саме проводилося опитування, цікавився Сергій Барбу. Дивимося. Дослідження соціологи проводили два етапи. Перший – восени 2014-го, другий – навесні 2015-го року. Фахівці вирішили не обмежуватися звичайним анкетуванням. Опитування тривало по кілька годин поспіль. Формували спеціальні групи із різних частин України. Схід представляли переселенці із Донбасу. Ми вирішили, що просте анкетування не дасть глибинного розуміння, що люди думають про децентралізацію, тому що саме поняття взагалі терадмінреформи і децентралізації досить складне. Методологія полягає в тому, що група людей протягом півтори або двох годин дискутує на цю тему. І результати цієї дискусії, верніше, її процес абсолютно записується і потім аналізується. На першому етапі дослідження прихильників та противників децентралізації у кожній з груп було майже порівну. Респонденти подекуди плутали реформу із федералізацією, таким чином вбачаючи у ній загрозу для суверенітету. Через півроку під час другого етапу дослідження завдяки інформаційній кампанії ситуація кардинально змінилась. Тобто уже люди
розуміють, що це таке, в основному, більш-менш. Вони єдине, що вони не розуміють шляхів і кроків реформи, як вона саме буде впроваджуватися. Але результат кінцевий вони розуміють, вони бачать. Ми побачили, що немає якби активних противників того, що буде в результаті. Є просто люди, які розуміють, що їм з цим треба буде працювати. Вони не в захваті від відповідальності, яка от ляже на їх плечі, а також від того, що вони опиняться якби в процесі реформи. Соціологи наголошують, опитані ними респонденти чітко розуміють, що децентралізація необхідна. Проте до кінця ще не бачать, як саме вона впроваджуватиметься. Чи закриють лікарню у їхньому районі, чи доведеться їздити за довідкою за 3-9 земель. Чи навпаки, таких проблем не виникне. Тож експерти наголошують, інформаційну кампанію потрібно лише посилювати. Закінчую програму з тим, що починали. Комунікація, мало часу, інформації треба більше. От ми тут розказуємо про школи, лікарні, як це все має бути відбуватися. І не обговорили ще один міф, я його зараз, доведеться далеко їздити за справками. Центри, що надають адміністративні ці послуги, будуть невідомо де. Міф? Ну, по-перше, я вам скажу, що наближення влади до людей – це основна мета цієї реформи. І на сьогоднішній день саме всі довідки, всі речі, які потребують взагалі наші громадяни для того, щоб взагалі або отримати субсидії, або там переоформити власність, або взагалі взяти там довідку, яка стосується їм для подачі документів в якийсь навчальний заклад. У нас сьогодні завдання стоїть одне – зробити максимальну цю послугу доступною. Це не тільки питання електронного врядування. Чому? Тому що ми розуміємо, що в сільській місцевості немає сьогодні інтернету, немає сьогодні можливості, але з іншого боку, ці речі можна замовляти і по телефону. Ці речі можна буде замовляти і іншими способами, і поштою відправити, і взагалі просто зачекати, коли воно буде підготовлено. Тому саме центри адміністративних послуг, які базуються, які в територіальних центрах, вони повинні, ми зараз нарахували більше ніж 600 таких послуг, які повинні надаватися, але самими актуальними є десь близько 30, вони повинні бути дуже доступними. І на сьогоднішній день те, що ми бачимо там по передачі повноважень по архітектурно-будівельній комісії, по виписці з ЄРДПО, по виписці з державного кадастру земельного. Це все вже відбувається автоматично в електронному вигляді. Але з іншого боку, ми повинні ще зрозуміти, яким чином ми побудуємо цю сітку на сільській місцевості. Ми тут зараз ведемо співпрацю з Укрпоштою, і саме їх офіси, саме їх приміщення будуть залучатися до цього процесу. Але це означає тільки комунікація. І тут потрібно буде просто, знаєте, як еволюційний процес запустити, як я казав, що очі бояться, а руки роблять. Воно вже все так і йде, тому що їй казали, що змін до Конституції не буде це прийняте рішення. Слухайте, хто вже попробував, хто вже розуміє, що є повноваження, є можливості, активних громадян, активних менеджерів, активних управлінців у нас сьогодні в місцевому самоврядуванні вистачає. Слухайте, у нас селищні голови попрацювали по 5 термінів, у нас міські голови попрацювали по 4 терміни. Вони господарники. Єдине, що ще їм дати зараз повноваження, ресурс, можливості, вони взагалі гори перевернуть і будемо ще дивитися, чи де краще міський голова в обласному центрі, чи в об'єднаній територіальній громаді. Голова, ви знаєте, таке враження, що для наших громадян так легко було отримувати довідки, що вони бояться втратити цю легкість. Мені здається, що вже гірше, ніж було Пані бути Марісі, не може. Якщо в нас залишиться одна проблема з вами в Україні, довідки? Видача довідків, я вас дуже прошу. Це ми будемо самими щасливими людьми. Володимире Петровичу, я до вас з іншим питанням. Да. Ви мені перед ефіром розказували, як правильно інформувати. Ви ходите куди? Да. На базар. Да. І спілкуватися це з людьми. Це базарна технологія в лапках. Базарна технологія називається. Це ноу-хау. Ну, перше, як голова асоціації міст електронного врядування, не можу промовчати, не зауважити на те, Геннадій Григорович, не скидаємо електронне врядування. Сьогодні світ живе в IT-технологіях, молодь, вся там. Скоро президента будемо вибирати в соціальних мережах, і потім на другий день тільки прийдуть бюлетень. Тому програма, державна програма електронного врядування, і саме використати цей момент,
момент починати із об'єднаних спроможних територіальних громад і звернутися до наших західних партнерів, щоб вони нам трошки допомогли. Коли буде в нас, трошки віддамо. А може і не віддамо, по-різному може скластися ситуація. Електронне врядування. І це повинно бути взагалі номер один. Таким чином ми дамо дорогу молодому поколінню. Це перше. І друге, базарна технологія. Розкажіть про неї. І коли ви говорите, що от скільки ми багато зробили, так, ви багато зробили, от ви особисто для цього процесу багато зробили. Я молодець, але, я знаю. Але це тільки початок. Журналісти сьогодні повинні стати співавторами реформи. Не просто співавторами реформи. Самим переконатися і переконувати, допомагати людям розібратися в цих міфах. Останній міф, де ви, до речі, не знаєте, це церкву закриють, коли проведуть реформу. І село загине повністю. Я кажу, тільки скажіть тоді, що в цьому бідному селі в нас іще є загинути. Чи є що чомусь загинути? Ви знаєте, я з цією базарною технологією, це абсолютно не жарт, тому що Олег Петрович мені сказав, що базар – це всі соціальні зрізи, з якими можна комунікувати. Так, і з різних населених пунктів. І мали підприємці, і найбідніші верстви населення. І найбідніші, які шукають подешевше купити. Там всі проблеми, там все є. І там, я кажу вам, похибка 3%. 3%. Я останню базарну технологію я реалізував у Броварах. Потім зайшов, і коли меру розказав, він на мене дивиться, чи я читав дослідження. Я не читав дослідження, все повністю. Пане Ярославе, яка ваша фішка в інформуванні? Технологія яка? Не базарна, очевидно, ні. Ні, не базарна, на жаль. Ми зустрічаємося з громадами. Ми намагаємося зустрітися з активом громади, з тими, хто дійсно буде локомотивом реформи на місцях, тому що ми можемо поділити населення на пасивне, на активне. Те, що та частина пасивного населення, вона може і нейтрально відноситися до самої реформи і об'єднання, децентралізації, тому що для них фактично нічого не змінюється. Якраз та активна, вона може стати нашою опорою в реформі на місцях. Тобто самі громади, вони є ініціаторами, вони є тими суб'єктами даної реформи. Тому ми зустрічаємося з громадами, ми зустрічаємося і з вчителями, і з медиками, і з тими, фактично, кого найбільше і хвилює ця реформа, тому що якраз оці міфи про закриття освітніх закладів і медичних закладів в першу чергу стосуються тих, хто працює в цих закладах. І, ну, я вважаю, таким що... шляхом, так? Да? Таким шляхом. Що стосується електронного врядування, багато хто кажуть, що в нас проблема з ним, немає комп'ютерів. Насправді, по Чернігівській області практично кожна сільська рада обладнана комп'ютером і інтернетом. Тому проблеми впроваджувати якесь найпростіше систему електронного врядування немає. Найскладніше буде навчити просто спеціаліста, тому що справді перейти від підписання і ставлення печатки набрати пару кнопок. І сама прийде працювати. Прийде сьогодні. Отож, проте це не така й проблема. Технологія інформування, пане Анатолію, з якою ви стикалися, це яке пояснення людям? Ну, я хочу сказати, продовжити базарну технологію. Да? Ми давно вже, років 4, да? Є місцева газета, і міфи, кстати, теж народжуються на ринках. Так? І от як тільки так, журналіст кожен ранок іде на ринок, ходить по базарі, слухає. От там сказали одне, сказали. Потім в газеті, міській газеті, рідна пристань, печатається ОБС. Одна баба сказала. От такий міф, а отака правда. І от таким способом ми доводимо до людей зразу, розвіюємо міфи, або підтверджуємо, що дійсно, бувають і правду ж говорять, да? Щось там таке буде мінятися, щось там буде перебудовуватися. Ми говоримо, да, це буде так, тому що є рішення виконкому, або рішення сесії і тому подібне. Тому такі технології, їх відкидати не треба. І на ринках, і збори громадян по місцю проживання зібрали у мікрорайоні людей, пригласили туди приблизно, любі комунальні які послуги. Обов'язково піднімається ж питання і децентралізації влади. А що будемо? А як це воно буде робитись? Ніколи не уходить від того, що ми знаємо. Надо говорити і розказувати. І під цими от такими промовами ми підтягуємо до себе желаючих і своїх не противників, а своїх об'єднати людей таким способом. Прихильників це є більше після цього. І ми вже готові до Гола пристань, готова до об'єднання. У нас залишилася ще одна сільська рада, яка, я думаю, на слідуючій неділі ми поставимо останнє рішення. Тепер таке ключове питання в мене. Як від цієї паперової децентралізації, оцього обговорення, перейти до практичної децентралізації? Фактично, от коли станеться укрупнення громад? Як,
Воно укрупнилося. І що? Як ми це побачимо, відчуємо? Табличку нову напишуть. Відчувати це не потрібно. Це потрібно брати і робити. Це підписання тих угод. Після підписання угод створюються ліквідаційні комісії в тих селищних радах, де були. Такі практичні кроки. Далі саме на цю об'єднану громаду, вже де буде створений новий центр управління, а це нова рада, яка буде взагалі обирати депутатів, які будуть працювати на території цієї громади, приймати рішення. Ці депутати створюють робочий орган, як виконавчий комітет, згідно нових змін до Конституції. В цей виконавчий комітет голова цієї об'єднаної територіальної громади стає і головою виконкому. Набираються менеджери, які вже будуть працювати точно так і виконувати свої функції по освіті, по виконанню і використанню той власності, які їм передали селищні ради. Разом як з тим, буде відбуватися процес передачі власності? Будуть також обрані на цих територіях, де були раніше селищні сільські ради, і які будуть взагалі виконувати ті повноваження, які зараз вони виконували. Єдине, що зараз це по-іншому буде називатися, і сільський староста, він буде взагалі людина, яка буде відповідати за певний базовий рівень своїх речей. Тому ця вся методологія, вона прописана. Єдине, що нам потрібно сьогодні, це зробити те, що ми повинні зробити. Кабінет міністрів повинен затвердити перспективний план. Не зупинитися. Да, підписати угоди між громадами, які вже об'єднуються, потім підписати і прийняти рішення, затвердити ці угоди і взагалі на підставі цього рішення створювати новий орган управління на цій території. Чи може так відбутися? І перші пілотні проекти, Геннадій Григорович, обов'язково повинні з'явитись на цих виборах. І держава повинна виконати зобов'язання, яке зафіксовано в законі про мотивацію, про державну підтримку об'єднаних територіальних громад, щоб люди відчули всі зміни. Що ті, хто об'єднався, тому стало жити краще? Не жити, а починає жити. Про вибори. Якщо станеться, що частина громад будуть об'єднані до виборів до місцевих, а частина – ні, вибори проходитимуть і там, і там. Вибори будуть проходити скрізь, де будуть взагалі визначені ті чи іншими органами повноваження. Якщо там громада не об'єдналася, сільська рада залишилася, хай вони живуть так, як і жили, але ми зараз проведемо вибори, через 2 роки будуть чергові місцеві вибори, і за цей час ми повинні об'єднати ці громади остаточно. Але яким чином це ми повинні зробити? Ми повинні в першу чергу, те, що Володимир Петрович сказав, тих об'єднаних громадах, які вже об'єдналися, направивши туди ресурс, направивши туди повноваження бюджетні, передавши повноваження по розпорядженню землею, показати, яким чином змінилося це життя. І повірте мені, ті люди, які живуть на території громад, які нічого не захотіли робити і не об'єдналися, зададуть питання своєму, вибачте, сільському голові або селищному голові, чому саме в Андрушівському районі стало жити краще, і дороги ремонтуються, і діти в якусь іншу школу ходять, і англійську мову почали вивчати, і шкільний автобус з'явився, який їздить, возить цих дітей. Отут вже піде зовсім інше питання. І тут вже питання буде взагалі пошуку нових керівників, нових очільників місцевого самоврядування, які здатні зробити ці речі і взяти на себе ту відповідальність, яку, да. І це конкуренція. Це, я вам скажу, інвесторів на всіх не вистачить, тому потрібно боротися за них вже зараз і зараз вже їх запрошувати до себе. Я так розумію, що адаптаційний період – це 2 роки, да? Абсолютно, по перехідним положенням до Конституції. Да, визначено таким чином. І я вам скажу, цей процес потрібно робити. Чому? Тому що ми за 2 роки повинні показати переваги і конкурентні переваги вже. От правильно пан Анатолій казав, не потрібно казати про 5 років. Да? Потрібно казати, що буде саме зроблено за цей рік. Да, ресурс обмежений. Да, в Україні сьогодні військова агресія, сьогодні є речі, які зроблять нашу економіку слабшою і все іншим. Але я вірю, я переконаний в тому, що ці люди, які взагалі знають, що таке місцеве самоврядування, знають, яким чином застосувати дебазарну технологію, де взагалі вийти до підприємців і прийти до людей, які зовсім по-іншому цю інформацію. Вони знають, як це робити. Єдине, нам потрібно
дати їм можливості, дати їм права, дати їм ресурс. І от ви зрозумієте, підтримати. Все воно, да, все воно піде одночасно по всій Україні. От ви кажете 2 роки, і визначено там в перехідних положеннях до Конституції, ще 2 роки отакої праці. Як ви налаштовані і як ви відчуваєте? Вистачить 2 роки? Чи може... Швидше можна... Вистачить, можна було б і швидше. Але дуже важливо, що добровільність, вона була. Добровільність, вона забезпечила, вона створила умови для формування нового українського суспільства. З нової свідомості. Повірте мені, це не прості речі. Це високі матерії, але без них ми не будемо рухатись далі. Просто не будемо. Громадянське суспільство народжується. Але досвід західних країн показує, що якимось чином в часі це все розтягувати теж немає можливості, тому що це неефективно. Тому саме так, як Геннадій Рорович казав, як ми будемо діяти, ми вийдемо, за 2 роки ми все проведемо. Але сьогодні не зупинити цей процес. Ніякою політизацією, ніякими політиками, нікому не дати зупинити процес. Час дуже суворий, але дуже цікавий. Чому? Тому що саме ці речі, вони як фундамент закладаються для майбутнього України. Чому саме добровільне об'єднання? Де не може Київ сьогодні або Київська обласна влада вирішувати, що саме, яким чином об'єднатися цим громадам. Нам потрібно дати можливість людям проговорити, прийняти самостійне рішення. І це рішення, воно буде працювати. Чому? Ми скільки разів бачили, коли приходять, наприклад, йде обрання міської ради, міського голови, якого, наприклад, ніхто не хоче, але влада тисне, його обирають. Да він не працює до кінця сроку. Чому? Тому що він не отримав довіру людей. Він без довіри людей не може провести нічого і прийняти якісь рішення. Тому нам потрібно через добровільне об'єднання громад отримати саме в людей довіру до цих процесів. Тому і адміністративна територіальна реформа раніше не пішла, тому що це робилося з Києва, взагалі не розуміючи, де ці взагалі можна об'єднувати ці громади, чи де, яким чином спрямувати ресурс. Тому я вважаю, що цей процес важливий, суровий, але дуже цікавий і корисний для України. Ми всі міфи сьогодні зруйнували? Чи ще щось лишилося? Я вам скажу, завжди чи знайдуться скептики, критики, які будуть народжувати нові міфи, тому що дуже багато людей сьогодні і в Верховній Раді, і в місцевому самоврядуванні, які хочуть втримати цю владу, так, які народжують ці міфи. І саме головне, я дуже їх прошу сьогодні прибрати з себе любимих з цієї політики, а поставити державу трошки вище, на щабель вище, і державні інтереси, які повинні бути в державі. І тому я вам скажу, от люди, вони ж всі розумні. У нас що в маленькому селі, що в великій об'єднаній територіальній громаді, вони все бачать. І бачать, де є держава, де є перспектива їх дітей, де є перспектива України, а де є перспектива конкретного чиновника, який хоче ще трошки протриматися, отримати ту зарплату, потримати ту печатку і ще покерувати людьми. Невідомо чим. Зразу, да, пане Анатолію. Зразу оцей час, от, як я говорив, рік, зразу розставив все по своїх щабелях. Зразу. І буде зразу видно, хто йде за об'єднання і за перспективу розвитку, а хто дивиться за своє кресло, вибачте. Знаєте, ми сьогодні про міфи, так, ми їх трошки поруйнували, і про повноваження говорили, але не поговорили про повноваження, що тепер місцева влада, яка отримає повноваження, зможе залучати інвестиції на свої території. А інвестор сам прийде. Він піде в об'єднану громаду, він не піде в те село, де стався. Ні, сам він не прийде, пане Анатолію. Дуже багато треба зробити, щоб він прийшов. Його треба так на ручка, на рука приносить. Сьогодні в світі величезна конкуренція. Грошей багато, але конкуренція, куди йти. І інвестор аж в Китай їде, щоб знаходити ефективність своїх грошей. Для чого ж їхати туди, коли за 2000 кілометрів ось тут, в Україні, все є? От у вас досвід міського голови, ви зараз міський голова, як до останнього часу залучалися інвестиції? Які складнощі були? Хто керував цим процесом? Звідки ви знаєте, вони переходили? Інвестор, поки дійде до міської ради, йому вже нічого не хочеться. Абсолютно. Він вже думає, знаєте, я вже піду в другу сторону. От чому же був вопрос? Я говорив, що приклад Польщі. Туди пішов інвестор тоді, коли громади об'єдналися, коли зрозуміли, що написав заяву або лист прислали, це буде розглядатися в цій громаді. Не треба ні обласні, ні районні, там, ні адміністрації, ні ради і тому подібно. Ось сьогодні є громада, яка вирішує по земельним питанням, от коли буде питання вирішено по землі, що це земля, а це ресурс, на який прийде інвестор. Якщо ним
по-хазяйськи розподілити, там, понятно, прийде інвестор. І він прийде. Обов'язково прийде. Прийде. Анатолій, ну чого ти кажеш, що в Польщі? Чого не кажеш, що в Славутичі інвестиції прийшли на Чернігівську землю, коли були створені умови і спеціальна економічна зона? Прийшли. Я буду хвалити тебе, коли в голову прийшли. Дайте сказати віце-прем'єру, будь ласка. Крім інвестицій, які ми чекаємо від підприємців, від бізнесу, які прийдуть, побудують підприємство, створять робочі місця, заплатять податки і спрямують до місцевого бюджету, що саме ще місцева влада може робити. На сьогоднішній день, да, потрібно відремонтувати дорогу. Що робив міський голова? Їхав до Києва, до Укравтодора, просив і починали оце перерозподілення коштів, чи буде за ці кошти до кінця року, чи не буде. Він ремонтує за свої кошти дорогу, потім в кінці року цих грошей немає, є заборгованість по заробітній платі, все інше. Зараз, коли він має бюджет, коли він бачить, який бюджет буде вже в 2016 році, в 2017-му, 2018 році, він може самостійно домовлятися з банками, з міжнародними фінансами, організацію по залученню цих коштів, бо він розуміє, як їх віддати. І спрямувавши ці кошти на дороги, він закриває сьогодні вже всі дороги, тому що він може отримати цей ресурс. І цей ресурс повертати вже там 10-15 років. Я наведу один приклад. На цьому тижні ми підписали з Європейським інвестиційним банком про 400 мільйонів євро на 30 років кредит для водопостачаючих наших комунальних підприємств. 30 років. Але ж це знову Кабінет міністрів. Скажіть, будь ласка, слухайте, це взагалі гроші, які не просто віддають сьогодні робити модернізацію. В першу чергу, що ми домовились, що в першу чергу буде модернізація мереж. Чому? Тому що величезні втрати сьогодні води, теплопостачання від мереж. Але це ті кошти, які може вже залучати, бо голова об'єднаної територіальної громади, міський голова, він чітко розуміє свій бюджет і за рахунок чого він буде віддавати ці кошти. Тому все в руках і з приводу залучення підприємців і бізнесу, і з приводу того, яким чином самостійно залучати ці кошти. Так, друзі, я вам дуже дякую, що сьогодні ви були в нашій студії. Час знову прилетів непомітно швидко. Хотіла ще питати про законодавство, але я думаю, що це буде тема наших наступних програм, бо в цій студії гості часто жалілися, що недостатньо законодавчої бази, щоб брати на себе повноваження. А ми ще додатково чекаємо від них пропозицій, від місцевого самоврядування, що саме потрібно, треба робити другу серію програми зараз, правда? Спасибі вам. Дуже дякую. Нашим глядачам також кажу спасибі за увагу до нашої програми. І прощаюся до наступного четверга. Бувайте здорові. Дякую. Іду до вас. До побачення. До нових. Цю програму треба крутити.